Важливим аспектом цього закону є, що енергетичний ринок, він є найбільшим ринком України, найбільш заполітизований. Цей ринок є монополізований, і всі українські олігархи, вони виросли на енергетичному ринку, тому його реформувати дуже важко. То саме тому для України і для цього ринку важливо, щоб його регулював саме політично і незалежний регулятор. І також члени цього регулятора, члени цієї комісії були професійними. Тому в першу чергу ми підійшли до більше року, розробляли цей законопроект разом з міжнародними експертами, з енергетичним співтовариством. І найбільше уваги ми приділили тому, що які повинні бути кваліфікаційні вимоги до членів комісії, щоб туди не попадали випадкові люди, і щоб саме ми відбирали самих професійних людей на енергетичному ринку. В першу чергу це є більше ніж 5 років стажу на керівних посадах сфери енергетики, це є знання галузі, це є відповідна спеціалізація, це є, звичайно, і вища освіта, що також є таким формальним, вища спеціалізована освіта, що є формальним критерієм для відбору цієї комісії, а для відбору членів комісії. Це один аспект. Інший аспект, що цих комісіонерів буде відбирати спеціальна конкурсна комісія, яку будуть призначати Верховна Рада, Президент і Кабінет міністрів, щоб збалансувати політичний вплив на призначення конкурсної комісії. І, відповідно, будуть оцінюватися не лише професійні якості, але й особисті якості кандидатів, їхня можливість приймати досить складні рішення, оскільки, кажу, що цей ринок, він досить важкий, він заполітизований, він на нього є багато впливу. Тому дуже важливо зробити цю конкурсну комісію, яка буде відбирати комісіонера політично незалежною і політично збалансованою. Тому Народний фронт, зокрема, пропонує, щоб одного члена комісії призначав президент, одного члена комісії призначала Кабінет міністрів і також трьох членів комісії призначала Верховна Рада, різні комітети пропонували Верховної Ради. Таким чином у нас буде політичний баланс між різними гілками влади. І ми не погоджуємося на те, щоб, власне, змістити повністю весь вплив призначення комісії для однієї гілки влади, чи то до президента, чи то до Верховної Ради, чи то до Кабінету міністрів. Тобто повинен бути баланс, і це наша основна принципова позиція. Також дуже важливим моментом є публічність діяльності комісії, оскільки питання тарифів, встановлення тарифів на газ, на тепло, на інші комунальні послуги завжди заполітизоване і дуже багато маніпуляцій окремих популістів щодо того, правильно чи неправильно встановлена ціна на газ. Тому ця комісія, яка, власне, встановлює ціни, повинна діяти публічно, відкрито, і в доступі до кожного громадянина повинна бути інформація, яким самим чином розраховувався той чи інший тариф.